Першокласники однієї зі столичних шкіл відтепер не просто учні. Вони ще й кобзарики. Увічнювати Шевченка в такий спосіб у цій школі взялися ще за радянських часів. На 20-й щорічній церемонії побував Сергій Андрушко. Музей Тараса Шевченка в Києві. Першої третєкласники у вишиванках. Сьогодні тут посвячують у кобзарики. Сьогодні відбувається посвячення першого класу в кобзарики. І ми кобзарики. Один крок вперед. Кобзар – це той, хто любить батьківщину і кобзаря. Кобзар взагалі – це той, хто ходить, раніше ходив з кобзу такою великою і скликав людей проти оцих владій. Посеред кімнати портрет поета Шевченка. До книг кобзаря, що складені на столі, несуть живий вогонь. Починають виступати третєкласники – кобзарики зі стажем. Горіла я зоря, і сяяла я шар, висока слава кобзаревих дух. Слава, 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 слава кобзаревих дух. Потім вірші Тараса Шевченка декламують першокласники. Доводять, що гідні звання. Знай, колись моє серденько був у нас Тарас Шевченко. Хто ж він був нам? Наймиліша всім людина і найкраща перлина. І змучені раби, не знаємо радісної днини, нам вік доводиться терпіть, весь вік не розгинати спини. Усе завершується хоровим співом. Дванадцята школа – єдина в Україні, яка проводить посвяту кобзарики. Така традиція триває ще з радянських часів. Для них це дуже велике свято і дуже велике, як вам сказати, таке, ну, не знаю, як назвати, ну, дійство таке велике для них, розумієте? Це як раніше для нас були комсомол. Антонові 23 роки. Як став кобзариком, пам'ятає досі. Ми навчалися у школі імені Тараса Шевченка. І, власне, багато хто продовжує навчання в університеті. Тому я думаю, що бути кобзариком – це почесно. Правил поведінки для кобзариків не розписано. Від них не вимагають носити жодних значків. А про посвяту згадують уже за рік нові першокласники. Сергій Андрушко, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТВ.